чим ви займаєтеся в Львівській обласній адміністрації? Відповідаю за цифровізацію Львівської області, що значить за цифровізацію послуг публічних, що надаються в Львівській області, продовжуючи ЦНАПами, наближення центрів надання адміністративних послуг до мешканців, розширення їх мережі, підвищення якості обслуговування, кількості послуг, що в них надаються, іншими речами по прозорості публічного управління, по синхронізації сервісів, по створенню нових сервісів для мешканців і закінчуючи цифровими навичками мешканців області. Угу. Скільки сервісів саме місцевих є на Львівщині і за які ви відповідаєте? В органах місцевого самоврядування надається безліч сервісів, ніхто не може порахувати, скільки в них є. Навіть два ніби однакових органи місцевого самоврядування можуть надавати різні сервіси, і це ніким не може зараз узгодитись. Тобто є думка, що треба зробити якусь платформу, щоб всі міськради під'єднались і через неї надавали, і ніхто не може це зробити зараз. Кожен щось надає своє чи в іншому форматі. Ця думка є з 2017-2018 року, що треба зробити єдину платформу, ніхто не може. Реально створити таку платформу? Я думаю, що те, що зараз ми бачимо в дії послугах, коли ми під'єднуємо через один інтерфейс послуги різних центральних органів виконавчої влади чи обласних адміністрацій, я сподіваюся, ми під'єднаємо більше. Це от приклад того, що це можливо зробити, але це потребує великої роботи і не всі усвідомлюють, що те, наскільки це важко. Що змінилось на Львівщині за останні півроку в напрямку цифровізації? Напевно, одна з речей, ми висвітлили роботу руху громадського транспорту міжміського і приміського в Львівській області. Вона і до того існувала в публічному доступі, але ніхто про неї не знав. То одна з перших речей, коли я поспілкувався з управлінням транспорту, ми домовилися, що давайте допоможемо мешканцям дізнатися про цей сервіс, щоб вони могли дивитися, як курсує весь транспорт. З іншої сторони, ми покращуємо різний функціонал електронного документообігу. Це та система, яку використовує Львівська обласна державна адміністрація, щоб краще виконувати ті чи інші свої функції. Це такий внутрішній інструмент підвищення ефективності роботи. Але я так очікую, що більшість речей і більшість грандіозних проєктів у нас будуть в наступному році, бо ми приймаємо програму інформатизації і будемо мати бюджет. В цьому році ми працювали без бюджету, тобто ми зараз оновлюємо сайт обласної адміністрації без бюджету і робимо його набагато функціональнішим і кращим для мешканців. Зараз от відкрили вчора центри підтримки Дії, теж без бюджету. До цього всього ми повернемося трошки пізніше. Ви згадали про електронний квиток. Це було одне з питань від людей. По транспорту. Одне з питань людей було електронний квиток на Львівщині. Про нього говорили, чи буде він, чи можливо тільки для пільгових категорій впровадять. Він буде. Ми плануємо, що вже в наступному році в нас розпочнеться інвестиційний проєкт, коли зайде інвестор, котрий буде все це налаштовувати. Для цього буде оголошений конкурс міжнародний, скоріш за все, щоб будь-хто зміг нам запропонувати найкраще рішення по найкращих умовах. Проєкт важкий, бо зачіпає всіх зацікавлених осіб від органів місцевого самоврядування, котрі зараз не закладають кошти для оплати пільгового проїзду своїх мешканців. А наразі оцю пільгу, котру обіцяно мешканцям, за неї відповідають місцеві органи влади. Тобто вони мають це бюджетувати, і зараз усі громади Львівщини, лише дві, це бюджетують. Львівська і Стрийська. Тому тут зачіпається їх інтерес, зачіпаються інтереси перевізників, бо вони зараз майже не платять податків. Ніхто не знає, де вони закуповують паливо, чи в яких обсягах вони закуповують, ніхто не знає, скільки людей через них приїхало. Ніхто не бачить руху грошей від пасажира до водія і від водія до власника, чи автобусу, чи цього маршруту. Мінцифра визначила три напрямки регіональної цифровізації. Зараз ми прийдемо, що з цього є на Львівщині. Адміністративні послуги. Яка ситуація? Що по ЦНАПах? Скільки приблизно, я розумію, що точно цифру збудовано, точок є, скільки грошей виділялося, скільки буде наступний рік? Ну от, коли ми звітували за третій квартал, ми відзвітували, що у нас 148 точок на надання адміністративних послуг. Це 51 ЦНАП і все решта – це віддалені робочі місця чи територіальні підрозділи. В середньому ми надаємо приблизно 140 адміністративних послуг на кожну точку. Тобто є ЦНАПи, котрі можуть надавати 300-400, а є ті, що можуть надавати 50, бо там дві людини, котрі ще не оволоділи всіма послугами. Ціль – збільшити це до 300 і 400, тобто значно збільшити кількість послуг. Це бачення Мінцифри.
І до того зараз йде вся робота. Но це потребує великого навчання від адміністраторів і від органів, котрі через ці ЦНАПи будуть надавати ці послуги. Угу. Скільки ЦНАПів на наступний рік планується збудувати? Скільки цього року ще буде завершено? І які це суми? Цього року приблизно ще буде 4 ЦНАПи завершено. Скоріше за всього, ми вийдемо на показних десь 55. В наступному році ми ще маємо збудувати, відкрити, може не збудувати, а відкрити 15 ЦНАПів. Це ЦНАП має з'явитися в наступному році в усіх громадах, де більше 10 тисяч мешканців населення. Тобто і в нас залишиться буквально ще 4, здається, ЦНАПи в громадах, котрі менше, ніж 10 тисяч мешканців населення, котрі теж можуть відкритися наступного року. Однак в них є 2 роки оцей ще запас, тобто вони можуть і в наступному через один. Там, де 10 тисяч мешканців населення, мають вже по закону наступного року відкрити центри надання адмінпослуг. Скільки коштує такий один ЦНАП приблизно в середньому? Нема такої цифри. Хтось бере приміщення готове, робить ремонт за, не знаю, 300 тисяч гривень, ще закуповує обладнання, в залежності, яку послугу він надає. Там є дешевше обладнання комп'ютера, є дорожче, коли ти друкуєш паспорти чи водійські. То це може бути мільйон, і ти за мільйон відкрив. А хтось будує просто новий будинок, чи якесь контейнерне рішення, чи модульне рішення, і це може бути 3-5 мільйонів, в залежності від того, скільки там людей буде, яка величина громади, скільки адміністраторів. Ще один напрямок регіональної цифровізації – це забезпечення доступу до швидкісного інтернету. Цього року Львівщина отримувала субвенцію. Скільки громад її отримало, які це суми, де відкрили? Де є тепер швидкість? Так, в нас подавалось 26 громад, було дуже важко їх знайти, бо в нас інтернет є в дуже багатьох селах, вже наявно. 26 подались, 25 отримали кошти. Одна не отримала, бо подала космічний бюджет, його ніхто, звісно, не прийняв. 25 отримали, з них 22 оголосили тендери і вже по них ведеться робота. Ще 3 громади, чи вони оголошували, ніхто не з'являвся. Просто провайдери вирішили, що це їм не рентабельно, може не знайшли абонементів в цих селах, куди вони під'єднують. А ще в 2 громадах, здається, відбулася така ситуація, що провайдер почав прокладати швидше інтернет, ніж оголосили тендер. І тому по вже умовах субвенції ти не маєш права потім заплатити комусь, навіть якщо він хтось інший виграє. Тобто провайдери цим уникали конкуренції підвищення на своїх територіях. Тобто, навіть не витрачаючи вже тут бюджетні кошти, ти досягнеш цілі, що в селі з'явиться інтернет. Скільки це коштувало Львів? Бюджет? Чи? Так, бюджетний на інтернет. Ми отримали на все це 5,5 мільйонів. От десь на 4,5 мільйони зараз відбудуться всі тендери і підпишуться угоди, і ми отримуємо послуги. Це дасть змогу надати інтернет 12 тисячам мешканців в селах, під'єднати близько 109 об'єктів соціальної інфраструктури різного характеру там. Можуть бути всі типи об'єктів. Скільки ще населених пунктів і скільки тисяч людей потребують інтернету, щоб в наступний рік теж отримати? По оцінках наших, десь 50, може 70 тисяч мешканців села десь в цьому районі не будуть мати інтернет, починаючи там з наступного року. Коли ми тут всюди доведемо, ще десь, наприклад, 50 плюс-мінус тисяч мешканців села не будуть мати. Однак треба розуміти, що це залишилось такі селища чи села, в котрих проживає дуже мало людей, тобто куди провайдери, їм дуже нерентабельно заходити, вони не очікують, що там буде попит, навіть якщо ти прокладеш. Це можуть бути села, де нема жодного об'єкту соціальної інфраструктури, лише стоять хоти і все. В них нема ні бібліотеки, ні народного дому, ні амбулаторії, нічого. І тут можуть виникати проблеми, бо по таких субвенціях ти не можеш заплатити провайдеру, щоб він під'єднав хати. Ти можеш заплатити лише, щоб він під'єднав об'єкт соціальної інфраструктури. І тим ти розумієш, що якщо ти під'єднав бібліотеку, то тепер всі хати навколо цієї бібліотеки, ціле село легко провести інтернет, бо там вже невеличкі відстані. А, наприклад, до села ти тягнеш 10 кілометрів. Тому в нас все одно буде кількість мешканців, котрі не будуть мати цього доступу. Ну це вже дуже велика кількість дуже маленьких населених пунктів, де, можливо, і не буде зовсім попиту на фіксований інтернет. А чи можливо таке, що область сама прийме свою програму, щоб саме туди завести, уже не на об'єкти соціальної інфраструктури, а просто довести до села і дати можливість такому чином і бізнесу розвиватись, і людям отримати інтернет? Я думаю, що ні, бо в умовах обмежених фінансових ресурсів ти пріоритизуєш проекти, котрі мають більший соціальний ефект. І тут, напевно, не буде дуже великого соціального ефекту, бо ти будеш витрачати там 100, 200, 300, 500 тисяч гривень на те, щоб дати можливість підключити 100 людей.
Мені здається, що якщо прийти потім до цих людей і запропонувати їм просто ті кошти без підключення, вони скажуть, ми беремо коштами. А це значить, що це не треба робити. Ще один напрямок регіональної цифровізації – цифрова грамотність, щоб навчити як людей, так і працівників одних користуватися, інших надавати онлайн-послуги. Яка ситуація у нас на Львівщині? Чи вміють працівники органів місцевого самоврядування і ОДА працювати з цифровим послугом? Я думаю, тут треба розділяти цифрові послуги і цифрові інструменти. Бо що ми побачили, наприклад, на рівні обласної адміністрації, не всі наші працівники володіють всіма необхідними цифровими інструментами. Наприклад, хтось знає, що є Excel і рахує в ньому клітинку до клітинки, плюсує, не розуміє, як використовувати функції формули. Коли я приєднався до команди, одне з перших доручень від голови мені було запровадити оце навчання цифровим інструментом. Ми його запровадили, в нас, напевно, вже чи 5, чи 6 курсів пройшло. Ми вчимо людей і потім контролюємо завданнями, як вони то вивчають. І от в грудні будемо робити екзамен для них. Щоб якщо хтось нам списував, а ми знаємо, що частина людей намагається об'єднатися в групи, один робить, інші списують, то, на жаль, всі будуть мати навчитися цим навичкам. Ми знаємо, що це ефективно, бо іноді, коли тебе просять чомусь допомогти в звітуванні в аналітиці, і ти питаєш, як ви то робили, і тобі кажуть, мені ось фото скидають, де видно таблицю роздруковану на А4, я її переношу руцями от сюди і потім рахую з помилками, просто я дивуюся, як ми так живемо. Тому ми це пріоритизуємо, і в цьому році обласна адміністрація ж виграла в номінації. Всі публічні органи влади в цьому році подавалися в Національну агенцію державної служби про те, яке навчання вони роблять в себе. І ми зайняли третє місце серед всіх публічних органів влади в Україні. Нас перегнав Мінфін і НАБУ. В них краща система навчання, ніж в нас. То це дуже для нас як приємна відзнака. На наступний рік ще думаємо, як це покращити. Тепер, говорячи про мешканців області, ми зараз напрацьовуємо якраз методи і механізми, як навчати мешканців області. У нас вже є портал «Дія цифрова освіта», де дуже багато якісних курсів, не всі про них знають. Тобто одна з наших перших цілей і думок, що нам треба підвищити обізнаність про цю платформу. І тут вже питання, як без фінансового ресурсу, бо на це ніхто не виділяє тобі мільйон на рекламу в інтернеті чи на телебаченні, як цього досягати. Враховуючи, що в нас до цього ще не було якісної сформованої команди, бо в нас були окремі люди в окремих департаментах управліннях, то ми зараз знайшли двох стажерок з Українського католицького університету, котрі якраз навчаються на медіа. То вони напрацьовують цей план, ми разом узгоджуємо, що будемо робити. І сподіваюся, наступного року у нас буде більш плідна робота в цьому напрямку. Ви відкрили команди підтримки дії. Два центри, на центрі Довженка, Молодвіж центр. Для чого взагалі ці команди потрібні? Що вони дають? Ми побачили таку проблему, що мешканці, котрі отримали вакцину, і отримали навіть паперовий сертифікат, не завжди можуть зробити собі цифровий сертифікат. Цей паперовий не має QR-кодів, він має лише підписи. Це іноді викликає сумнів, чи він достовірений, чи він просто як в одного нашого нардепа, котра прилетіла з підробленим сертифікатом. Плюс мешканці самі хочуть мати завжди під рукою той сертифікат. Телефони завжди є у всіх з собою, тому всім цікаво мати в дії, в телефоні той сертифікат. При цьому мешканці чи бояться це зробити? От вчора, коли ми відкрили центр, один мешканець запитав нашого волонтера, якщо я вхожу в дію через банк ID, ідентифікую себе, чи не списуються в мене кошти з банківського рахунку? Тобто в людей дуже такі банальні запитання, і їм треба з тим допомогти. І ми побачили, що відкриваючи центр такої офлайн-підтримки, куди ти можеш прийти, якщо ти старша людина, чи може в тебе інші потреби, і можеш звернутися до людини персонально, тобі людина підкаже, покаже, куди натиснути, це значно покращує для людей оцей досвід використання дії. І в центрі Довженка, там же ще одразу йде центр вакцинації, там дуже великий потік людей, і одразу, поки люди сидять отак з пластером, чекають 15 хвилин, то ми їм пропонуємо, кому треба допомога, згенерувати сертифікат в дії. І плюс в центр можуть прийти всі охочі і інші мешканці міста, котрі вже отримали раніше вакцинацію, котрим потрібна така допомога. Угу. Тому закликаю всіх прийти і отримати цю допомогу. Чому центр Довженка, я розумію. Чому Молодвіж? Молодь, яка, в принципі, не натисне телефоном і все знає. А тут же ж навпаки, якраз думка, ми використовуємо молодь, в Молодвіж-центрі ж молоді люди, котрі дуже натисне телефоном, дуже знають дію, ми їх ще додатково навчили. Ми знайшли волонтерів, котрі там зараз розміщені.
І туди можуть прийти старші люди. І це якраз для мене ідеальна концепція, коли молодь допомагає старшим людям подолати оцей цифровий бар'єр, цифровий розрив і допомогти їм. Молоді це легко, не заважає. Старшим людям, я думаю, теж буде приємно зайти в Молодвіж, там дуже якісний простір. Хто працює в цих командах і чи платять їм заробітну плату, чи як це виглядає? Ні, це волонтери, ми зарплату не платимо, це більш такий волонтерський досвід. Заохотили студентів, знайшли через молодіжні організації, от під'єдналися за молодіжка. Вони знайшли частину волонтерів, частину знайшов, здається, обласний молодіжний центр. І зараз от ми міркуємо про громади, бо ми б хотіли б це мати в громадах. Ми розуміємо, що це потрібно в усіх громадах насправді створити. Однак хочеться більше ініціативи від керівництва самих громад, щоб не було відчуття, що це обласній адміністрації потрібно допомагати всім мешканцям області, а щоб все ж таки громади відчували свою відповідальність за це. То зараз у вас немає чіткого розуміння, де і коли ще будуть відкриті такі команди? В нас є бачення, що це мають бути більші міста, там, де більше населення, що це там більш важливіше. В нас там вже ми бачимо, де з'являються волонтери під такі центри. Ще не готові чітко сказати, де, коли ми відкриваємо, з яким графіком. Подивимося. Угу. Які місцеві послуги можуть з'явитися в дії? Я думаю, найближчим часом, напевно, ніякі. Бо все ж таки пріоритет зараз в дію інтегрувати найбільші послуги, а це державні, зазвичай, послуги, котрими користується найбільша кількість мешканців. Єдине, що іноді виникають оці поєднання, наприклад, зміна прописки. Це місцева послуга, але ніби пов'язана з місцевим органом влади, там прописують. Раніше то ЖЕКи робили, місцеві воєнкомати були підв'язані для чоловіків, якщо змінюєш прописку. Ну, з іншої сторони, це державна, там, бо прописка була в паспорті, паспорт – державна власність, це був державний реєстр демографічний. Тому зараз в дію дія накопичує такі найважливіші послуги, котрим користується найбільша кількість населення, чи котрі найбільш востребовані. А місцеві якісь маленькі послуги, їх важче буде під'єднати наразі, бо, по-перше, їх по-різному надають різні органи. Тобі треба вибудовувати однакові протоколи, щоб надавати цю послугу в різних органах. І це буде вимагати від органів місцевого самоврядування, можливо, змінювати свої внутрішні процеси, як вони то надають. Електронний документ обіг в органах виконавчої влади та органах місцевого самоврядування. Коли він буде у всіх і чи буде він синхронізований, щоб можна було нормально працювати? І чи зможуть не просто органи влади користуватися, а й люди електронно надсилати, електронно отримувати відповідь? Зараз так працює. Ну, треба, по-перше, напевно, пояснити, в чому взагалі ідея цього документообігу електронного. От раніше була така фраза «загубили документ». Та, там, десь хтось кудись подав, ой, загубили, не можемо знайти, подавайте знов, там, збирайте пакет документів. Зараз цього вже нема, бо ти всі документи подаєш в цифровому форматі, і вони відслідковуються, от їх весь рух. Керівник бачить, що в його підлеглих є. Тобто це така система, котра забезпечує сталість, надійність передачі всіх документів, забезпечує їх підписання, візування в цифровому форматі. Тобто зменшує кількість дійсно паперу, котра бігає, та бігають більше дані, цифрові документи. Ми бачимо, що це підвищує якість управління. Бо, по-перше, нічого не губиться, по-друге, ти можеш бачити, скільки часу в кого потрібно, щоб опрацювати документ. Зараз такий електронний документообіг з'явився в центральних органах виконавчої влади. І вони між собою є шлюз, котрим обмінюються всі системи. Ти можеш купити будь-яку систему, котра працює з цим, під'єднати до шлюзу і слати по шлюзу захищеним шляхом ці дані в інші органи. До цього можуть також під'єднуватись приватні підприємства. І вже деякі це роблять, котрі хочуть комунікувати з державою, то вони вже такі інтеграції роблять. Органи місцевого самоврядування наразі, наприклад, на Львівщині лише два це мають під'єднання до такого шлюзу обміну. Наприклад, всім іншим органам місцевого самоврядування обласна адміністрація шле імейли. Ми шлемо цифрові документи в архіві, котрі приходять на імейл, можуть потрапити в спам. Плюс хтось інший може підробити, зробити вигляд, ніби він пише від нас, і скинути так вірус. Та людина може не усвідомлювати, що це то не ми пишемо. Тому ми хочемо всім органам місцевого самоврядування забезпечити такий електронний документообіг і під'єднати потім їх до всіх територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, наприклад, до пенсійного фонду на місці, юстиції на місці, через цей шлюз, щоб бігали захищеним шляхом оці дані і ніде нічого не губилося в емейлах, в спамах і тому подібному. Чи можливо це у 2022 році? Можливо, якщо отримуємо фінансування. Ми зараз обмірковуємо якраз от
всі наші цільові програми, на що ми просимо фінансування і куди ми будемо спрямовувати. Оце десь моя задача відстояти цей проєкт серед всіх інших пріоритетів, котрі має обласна державна адміністрація і обласна рада. Ми вже згадували про програму цифровізації Львівщини. Чи буде вона в 22-му? На скільки років? Які це суми? Буде. Програма вже прийнята, скоріш за все, в цьому році. З 22-го по 24-й рік включно, тобто вона трирічна. Перший наш, як це драфт сказати на українській мові, проєкт програми, який ми подали на громадське обговорення, він на 34 мільйони загалом. І він включає в себе інформатизацію в сфері культури на великі кошти, інформатизацію обласного державного архіву, бо він у нас просто відсталий і все на папері в жахливому стані, тобто їх треба пришвидшити в розвитку. Інформатизацію публічного управління, де було в тому числі от електронний документообіг для місцевих органів виконавчого, а самоврядування та інші там речі. Ну, в тому числі ми хочемо закупити більше обладнання в саму обласну державну адміністрацію, бо зараз, щоб найняти стажера, ти обираєш того, в кого є комп'ютер, бо в обласній адміністрації вже не вистачає просто комп'ютерів. І для мене це певна ганьба. А плюс частина комп'ютерів просто дуже застарілі, де тормозять Excel, Zoom, ти чекаєш, поки відкриються. Тобто я розумію, ми хочемо від публічних службовців кращої ефективності роботи, але для того їм треба дати кращі інструменти праці. Тому там багато цього всього включено. Багато. Яку техніку, крім комп'ютерів, ще будуть закуповувати? Чи будете ви закуповувати для органів місцевого самоврядування, РДА і всіх інших? Ну, бачення таке, що до органів місцевого самоврядування точно ні, бо в них вже є свої дуже гарні бюджети, тому в них нема потреби їх дофінансовувати. Єдине, що от ми намагалися зробити в цьому році, це домовитись про знижку з Microsoft на легалізацію операційних систем. Бо ми знаємо, що в усіх стоять комп'ютери, вони всі на Windows, але то трохи не той Windows. Тому всі були б в цьому зацікавлені, але Microsoft зараз не може нам таке запропонувати. Тобто там, де я бачу проблему в сфері інформатизації там, в органах місцевого самоврядування, я не хочу її вирішувати, даючи грошима, але я все одно шукаю шляхи, як допомогти їм вирішити цю проблему. Чи буде в програмі закладені кошти якраз на ліцензійний софт? Ми заклали, здається, мільйон на ліцензійний софт. Подивимось, що ми отримуємо на виході. Це на абсолютно всі комп'ютери, які є в обласній адміністрації, це, напевно, кількість? Ні, точно, якщо легалізувати всі, то це набагато дорожче. В мене тут думка така, що якщо ми будемо закуповувати нову техніку, ми будемо одразу закуповувати з ліцензійним Windows, щонайменше. Та? Є ще ліцензування офісних програм, там, хто використовує Microsoft-овський офіс. Є потреба в графічних редакторах, котрі теж мають бути ліцензійні, щоб опрацьовувати відео, фото, бо всі ж хочуть якісної комунікації від органів публічної влади, а для цього тобі треба створювати десь контент якісний. Ми закладаємо, але я розумію, що це буде перше, що можна урізати, чи що захочуть урізати, якщо треба буде зменшувати програму. Бо, скоріш, люди би захотіли мільйон витратити, щоб з'явився новий сервіс, а не для того, щоб там в органі влади хтось встановив ліцензійний софт. Угу. Коротко по напрямках програми. Розкажіть, що там передбачається саме зробити, бо там цифровізація у сфері культури. Ну, в сфері культури ми заклали маленький проєкт з музеєм Франка, щоб почати захищати їх найбільш цінні елементи культурного фонду, почати їх оцифровувати. Це коли ти знімаєш і зберігаєш в певних форматах на жорстких дисках. І у нас тут думка така, що ми з ними лише почнемо це робити, подивимося, як воно йде, і далі напрацюємо більш якісний проєкт, не тільки щоб оцифровувати речі, а щоб можна було дати до них публічний доступ через певні платформи. І в мене тут думка така, що ми не маємо з кожним окремим музеєм щось робити. Тут, скоріш, ми починаємо з музею Франка, а потім збираємо всі музеї і знаходимо спільне рішення, щоб ми не будували кожному окрему систему. Краще побудувати одну систему, тиражувати її всім. Чи купити готову систему? Може, є вже якісні готові системи на ринку, ти можеш купити готову. Тому це просто початок співпраці і налагодження контактів з сферою. Плюс у нас є Український культурний фонд, який також може фінансувати проекти, пов'язані з інформатизацією у сфері культури. Окрім цього, в програмі я відобразив частину інших напрямків, де вже відбувається інформатизація. Однак це керується окремими програмами. Наприклад, у нас є геоінформаційна система, на якій є дані про містобудівну документацію всіх громад. Чи там можуть з'явитися такі дані, деякі громади ще не підвантажили їх.
Для цього в обласній державній адміністрації існує окрема програма, яка вже має рівні фінансування. То, наприклад, в програмі інформатизації ми просто про неї згадуємо і кажемо, що вона існує, щоб якщо хтось би нас питав, а чому ви цим не займаєтесь, то в них була відповідь, що цим займається, вже є окрема довгострокова програма, нема сенсу її тут дублювати. Велику увагу я там приділив інформатизації органів публічної влади. В першу чергу це те, що буде відбуватися в самій ОДА, бо обласна державна адміністрація, ну от найбільше ресурсів вона дійсно може отримати від обласної ради, бо фінансування з центральних органів, з Мінфіну, дуже незначне для обласної адміністрації. Ти там... Що там передбачається цифровізація роботи ОДА? Щоб люди розуміли, про що йде мова. Ми заклали кошти на побудову нових послуг і сервісів від обласної державної адміністрації. Ми зараз маємо декілька проєктів, вони не до кінця виписані, тому ми не хочемо прив'язуватись до якогось окремого. Це закупівля обладнання, оснащення органу публічної влади, щоб просто всі ефективніше працювали, щоб можна було наймати нових людей, там, стажерів будувати. Там було передбачено заходи по використанню цифрових інструментів для пришвидшення навчання, управління персоналом адміністрації. Ми заклали 10 мільйонів з ідеєю дофінансувати громади на відкриття центрів надання адміністративних послуг, бо ми знаємо, що ці 15 громад наступного року і буде дуже важко відкрити свої ЦНАПи. На це, на навчання адміністраторів в органах, в ЦНАПах заклали кошти. Ми подивилися досвід Дніпропетровської області, де вони кажуть, що в них от найвдячніші були адміністратори, коли їм провели тренінг по стресостійкості і психологічних навичках. Бо дійсно ці люди стикаються з різними, люди з проблемами приходять до ЦНАПів. Часто це не просто бажання якусь послугу отримати, а ось мені щось конче необхідно, ви не надаєте, чи там на завтра треба. Там багато аспектів. Чи передбачені там, не знаю, зйомки з супутника для того, щоб розуміли громади, що у них з землею, яка у них ситуація і так далі? Ну, це один з проєктів, який ми зараз напрацьовуємо з департаментом агропромислової політики, чи як правильно розвитку, називається, так. Може розвитку, так. Ми там заклали от мільйон під загальною фразою надання нових сервісів і послуг. І оце от один з пріоритетних проєктів, який у нас є зараз в думках. Ну, єдине, ми ще його там не конкретизували, тобто ви не побачите там фрази про супутники, зйомки і такі речі, бо ми ще цей проєкт самі не до кінця виписали. Ми поки що формуємо такий як документ, де ми як замовник кажемо, що ми хочемо на виході, щоб потім дати на прорахунок якимось компаніям, щоб вони нам сказали, скільки це буде коштувати реалізація. Угу. Чи може наступного року появитися якісь електронні послуги від ОДА для людей, щоб вони чітко розуміли, що вони можуть отримати від органу виконавчої влади в електронному вигляді? Ну, бажання таке є. Тобто бажання є в наступному році всі наші послуги, котрі надає ОДА, перевести щонайменше в електронний вигляд, щоб якщо ти маєш зараз іти до нас щось подати, якийсь документ, щоб ти міг то не ходячи до нас подавати, щоб забрати оцей контакт державного службовця і людини. Це мінімум, це от найменший рівень. Далі є бажання зробити так, щоб людину не просити нести всі 5, наприклад, документів, котрі ми вимагаємо. Бо є зараз закон про особливості надання публічних електронних послуг, котрий каже, що якщо людина має тобі надати 5 документів, з них 4 ця людина отримала від інших органів державної влади чи комунальних установ, державних установ, ти не маєш права в неї їх вимагати більше. Ти маєш сам звернутися до всіх цих установ і підтвердити, що є це в людини. Єдине, що, щоб це зробити, нам треба мати свою інформаційну систему, яку ми не маємо. І враховуючи те, що в наступному році бюджет обласний буде бідніший за цей рік, бо більше навантажень на цей бюджет. В цьому році наші бюджети дофінансовувалися обласних рад, обласних адміністрацій, тобто обласного рівня, дофінансовувалися державними субвенціями сильно. Нам передавали якісь об'єкти, наприклад, навчальної інфраструктури, школи, ще щось, і давали гроші на їх утримання. Наступному році таких по різних об'єктах буде менше цих грошей, і цей тягар ляже на обласні бюджети і місцеві бюджети. І тому ми знаємо, що в нас буде важкість просити більше коштів на такі цифрові послуги, якщо у нас буде першочергова потреба просто, щоб школи працювали. Тому подивимось, бажання є, наскільки ми зможемо реалізувати. Чи можливе створення обласного дата-центру? Можливо, але поки що нема потреби. Ми рахували, це дуже дороге задоволення, ну, щонайменше 500 тисяч доларів, півмільйона доларів. Та? І щоб описати чітко, яка перевага цього проєкту, порівнюючи з тим, щоб чи мати свої сервери десь в себе розміщувати, чи винаймати сервери в клаудах,
поки що таке враження, що дешевше винаймати, тому ми не хочемо витрачати тут дарма кошти. Чи може з'явитися геопортал відкритих даних Львівщини, де буде і карточки для інвесторів, описані повністю дані по громадах, по області, і, ну, звичайно, двомовний? Прозорість публічної влади в цілому – це наш пріоритет. Ми зараз працюємо над створенням порталу місцевої статистики Львівської області, де наша думка була така, що новоутворені громади і їх керівники, котрі, ну, часто хочуть якісні приймати рішення, не мають даних в розрізі своїх громад. Тобто в них є дані колишніх районів, і вони мають вираховувати якісь певні речі звідти. А частина даних вони весь час мають шукати по різних окремих сайтах, окремих центральних органів виконавчої влади. То в нас зараз є проєкт, де ми хочемо побудувати портал, де кожна громада зможе зайти на свою громаду і побачити по собі всі набори даних, що вона може знати. Це може бути будь-що, кількість чи там площа лісів, площа посівів, взагалі площа, населення громади, віковий стан, податкові, певні фінансові речі. Цифрова партиципація, там у нас є бюджети участі, десь є консультації з громадськістю, все це працює досить погано, в органах місцевого самоврядування не завжди є, та й вода не все є. Чи можливо, що буде створений єдиний ресурс, чи на новому сайті обласної адміністрації будуть розміщені всі можливості для того, щоб це ефективно працювало? Ну, взагалі, ресурси, різні рішення для таких речей вже створені. Тобто вже вони існують. Тут більше питання кожного суб'єкту під'єднатися до таких сервісів і питання, що він там буде туди надавати. Ну, тобто, якщо якась громада під'єдналась і сказала, в мене мільйон є, ось вирішіть мої мешканці самі, куди ви хочете. Може, це не дуже ефективно. Більшості, я думаю, зараз громад не стоїть це як питання головне, бо в них не вистачає коштів на те, що вони вже знають, куди їм потрібно витратити ці кошти. Тобто, вони бідніші, ніж вони б хотіли б бути, і тому їм не треба питати мешканця, куди б ви витратили мільйон. Вони і так знають, їм куди їм треба витратити, їх в них нема того мільйону. Тому ми бачимо на прикладі Львова, що в них з цим все добре, кожного року збільшується от цей бюджет, і кількість мешканців, котрі голосують, кожного року зростає. Тобто це працює, коли є що, за що вирішувати, за які бюджети вирішувати. Чи є дослідження щодо потреб територіальних громад у цифровій трансформації саме на Львівщині? Наскільки мені відомо, такого нема. Бо багато ж було створено нових громад, і навіть якщо раніше щось таке робилось, то воно вже втратило актуальність там для половини громад. Я бачив такі дослідження в інших областях, от після адмінтерзмін. Моє враження, що ці дослідження не дуже корисні. Бо ти дивишся дослідження, і ти там бачиш все те, що ти і так знаєш. Тобто в тебе нема нових даних, тобто тобі дослідження каже, треба підвищувати прозорість. Громади не прозорі. Ну, а хто цього не знає? Ну, тобто, я навіть не закладав в нашу програму інформатизації, не закладав на це кошти, бо, ну, це просто витрата коштів на завідомо відомі речі. Питання від одного з керівників громад. З чого розпочинати цифрову громаду? З чого мають починатися всі зміни? Мені здається, це розпочинається від стратегії громади. Тут я би одразу зустрічне питання запитав, яка у вас стратегія на найближчі 2 роки? В чому у вас проблема? Яку проблему ви вирішуєте? Наприклад, якщо громада бідна, то, напевно, їм треба шукати рішення, як підвищити свою фінансову спроможність, бо далі вони все інше зможуть робити. І тут треба розуміти, чому вони бідні. В них вони багаті землями, але ніхто не платить за це податки. Я би тоді б думав, яке тут цифрове рішення може допомогти тобі адмініструвати місцеві податки і збори. Чи ми бідні через те, що в нас ніде немає інтернету раптом? Ну, ми знаємо, це не проблема на Львівщині, ну, може, там в інших областях. У нас немає ніде інтернету, у нас просто немає підприємництва, ніхто не працює, то, може, треба інфраструктуру налагоджувати. Треба виходити від громади, тут все залежить. Крас продовження. За допомогою цифровізації громади зможуть заробляти додаткові гроші? Ну, от наша думка, наприклад, над цим проєктом з агропромисловою розвитком, політикою, департаментом, як не назвеш, якраз в тому, що ми хочемо надати якісні дані громадам і органам, котрі адмініструють податки і збори, накладаючи супутникові зйомки на кадастрові карти. І наше враження, що якщо ми це якісно зробимо і зможемо надати ці дані, то точно всі наші громади отримують більше податків і зборів вже після запуску цього проєкту. Дуже часто можна зустріти таке словосполучення. Інформаційна та цифрова доступність. Що мається на увазі, як людям його розуміти? Я це розумію так, що
якщо щось існує в фізичному світі, ти маєш мати доступ до цієї речі в цифровому світі. Тобто, якщо є десь орган, який працює, то ти маєш знати його графік роботи, зайшовши в інтернет, знайшовши це. Ще може тут бути такий варіант, коли ми завдяки цифровим інструментам полегшуємо доступність до чогось людям з певними вадами. Ну, наприклад, в програмі інформатизації ми заклали, здається, 35 тисяч гривень на те, щоб на сайті обласної адміністрації розмістити віджит, котрим будуть користуватися люди з вадами слуху, щоб зрозуміти, що є на сайті, як скористуватись сайтом. Є таке, більшість людей, я в тому числі донедавна думав, що люди з вадами слуху дуже якісно читають, і тому, якщо щось написано, то для них це ідеально. Виявляється, що це неправда, що для них наша українська мова чи будь-яка інша – це ще як одна інша мова, бо для них перше – це жестова мова. І тому те, що написано, вони не завжди розуміють. Вони не всі можуть легко і гарно читати. Якісь слова вони, може, прочитають, але вони не будуть знати, що це за слово. Бо ми це все знаємо, бо ми це чуємо і ми розуміємо предмет, про який мова. Вони не чують, і тому в них з цим проблеми. То це приклад, як цифровим рішенням можна покращити доступність. Smart City Дрогобич – це зразок для того, як мають розвиватися міста і громади, чи просто проект для рейтингів? Ну, я думаю, це і те. Тобто, я думаю, це в першу чергу вони роблять для мешканців. І далі всім, хто щось таке робить, приємно в якомусь рейтингу отримати вище місце, бо це відзнака того, що ти передовий, ти прогресивний. Точно, Дрогобич, Smart City в нас один з кращих прикладів в області для наслідування іншими.